позитивних факторів, які вже сьогодні ми згадували, від підписання угоди про асоціацію, від безвізу і від того, що ми все глибше і глибше занурюємось там європейський простір і європейські товариства. А популярною, особливо серед роботодавців в Україні, є все ж таки певна негативна теза про цей проект. І, зокрема, вона відображається в тому, що український ринок праці не завжди і не тільки позитивно реагує на нашу європейську інтеграцію. Зокрема, це виражено і в тому, що 2-3 роки тому з початку заробітничих професій почалося, а зараз уже абсолютно на всіх рівнях ми бачимо ситуацію, коли українські роботодавці не здатні ні фінансово, ні не тільки фінансово конкурувати на ринку праці з європейськими роботодавцями за якісно кваліфікованого українського працівника і робітника. Ми це відчуваємо навіть у банківській сфері, попри те, що, як ви знаєте, за останні 5 років банківське середовище скоротилося більше ніж удвічі з кількістю роботодавців, і скоротилася кількість робочих місць, а також вакансій, і все одно попит на якісну робочу силу в банківському середовищі залишається високим незадоволеним. Зокрема, я оцінюю навіть десь Івано-Франківську стане на сьогодні попит на працівників у банківській сфері незадоволення десь на рівні 300-350 працівників. Якщо в області, це десь порядка 600-700 працівників. Тому, попри ту загальну тезу, що Івано-Франківські вузи готують багато економістів, попит ці вузи, попит в банках не задовольняють. Окрім того, також я вважаю, що доцільно звернути увагу на таку тезу і на таке поняття, як все ж таки монетизація або ймовірність і спроможність молодого працівника, студента монетизувати власне якісь захоплені бажання і вподобання. У мене самого підростають діти, які ось-ось за кілька років вийдуть на ринок праці, і я бачу про те, яка у них, можна навіть сказати, світоглядна проблема в тому, що вони не можуть поєднати в просторі часі ідею про монетизацію і заробляння коштів і фінансів, реалізуючи якусь діяльність, яка до вподоби. Якщо ви погуглите, напевно, ви знаєте про те, що Організація Об'єднаних Націй, починаючи з початку 2000-х років, кожні 2 роки враховує такий показник, як індекс щастя. Я ще 10 років тому, пишучи дисертацію, звернув увагу на цей показник і, зокрема, застосування його до української дійсності, і мене негативно вразила статистика про те, що за індексом щастя українці набагато ще далі знаходяться від провідних місць, ніж за індексом, наприклад, валового внутрішнього продукту на душу населення. Більше того, сучасні там політичні, владні і так далі інститути в Україні взагалі не дають відповідь на запитання про те, все ж таки, яку країну ми будуємо. Ми будуємо країну багату чи багатих людей, чи ми будуємо країну щасливих людей. Бо мені, як економісту і фінансисту, видається, що це трохи різні завдання. У нас, на жаль, в дуже багатьох людей переважає думка про те, що будування економічно успішної країни автоматично веде до будівництва країни щасливих людей, а це не факт. І тому, якщо у вас буде така можливість і бажання, я також би не проти подискутувати на цю тему про те, ким ми все ж таки хочемо бути, в тому числі на ринку праці.